Пане Олександре, я не буду акцентувати увагу на аналізі 3 років подвигів Геракла Зеленського, і я просто хотів би наголосити на одній простій речі, що ціна помилки зараз надзвичайно висока. Це не те, що вас не переоберуть чи переоберуть в парламент. Це або є держава Україна, або її знищує російський окупант. Тому велике прохання, підніміть запит Міністерства оборони від грудня 2021 року. Ознайомтеся з ним уважно. 50 мільярдів армії зараз вкрай необхідні. Бо я не хочу, щоб президент Зеленський на 5-й рік своєї каденції, дай йому Бог до неї добути, сказав, що і мені не вдалося збудувати патронний завод вартістю 100 мільйонів доларів. В нас величезна проблема з авіацією. Сусідня Румунія за 50 мільярдів гривень взяла вживані 2 авіаполки F-16. І вони вже в повітряному просторі Румунії. Чому ми не можемо зробити це, замінивши свій старий військовий авіапарк? І багато інших речей, на які точно навіть сьогодні ці гроші потрібні. Ви правильно вказали, що це не тільки Міністерство оборони і інші правоохоронні структури, які будуть на передовій в разі атаки. Але, будь ласка, прорахуйте. Бо зараз те, що ви пропонуєте в нинішній редакції 16 мільярдів суто на Міністерство оборони, їх не вистачає ні на що. Бо ви перехрестите, скажете, хух, ми проголосували, а насправді ні. Другий день війни покаже проблеми, які вже пізно ліквідувати. Не бавтеся з вогнем. Це серйозно, це питання держави. Чи у вас є репліка, пане Олександре? Я думаю, що в парламенті є політична фракція ваша, яка представляється лідером Петром Олексійовичем Порошенко. Він буде вносити пропозиції, він знаходиться на консультаціях із Офісом президента. Завтра о 9-й ранку також буде засідання голів фракцій з президентом, наскільки мені відомо, з представниками Ради національної безпеки і оборони. А з приводу того, як цифра, тобто я ж не представник оборонного комітету, але в нас під час засідання фракції я чітко запитав при всіх депутатах, які були від партії «Слуга народу», запитав, скільки вам треба фінансування. Він сказав, що ми підрахуємо і дамо цю цифру вам конкретно. Тобто всі розуміли, що та сума, яка буде потрібна, вона буде в повному об'ємі профінансована. Тобто це питання, я думаю, до Міністерства оборони, якщо буде їм необхідне якесь дофінансування, ми це зробимо невідкладно. Я думаю, ми можемо відтермінувати будь-які проєкти, інші, які є в державі. Там зрозуміло, що соціальна сфера, там є ті, які знаходяться під так званим бронью, так? Тобто, але в нас є інші сфери, там якісь інфраструктурні. Тобто ми ці всі гроші, ми домовилися принципово всередині фракції, що ці всі гроші будуть направлені на армію. Тобто запит буде, я думаю, що міністр оборони зробить, ми це невідкладно проголосуємо. Навіть якщо це сьогодні або завтра буде необхідно зробити. Ще Дмитро Снігирьов хотів би сказати. На пана Володимира. Тоді я вам дуже вдячна, що ви долучили. У вас є питання, так? Ну, не вопрос, а репліка. При этом не забыли вынести на обсуждение увеличение собственной зарплаты в 2 раза. Ну, це понимаете, это люди... Пане Олександре, дякую вам. Да, дякую вам за те, що долучилися. Олександр Качура, народний депутат фракції «Слуги народу». Дякую.